така поведінка Amnesty International – це не про пошук і донесення світові правди. Це про створення фальшивого балансу між злочинцем і жертвою. Між країною, яка сотнями і тисячами знищує цивільне населення, міста, території, цілі. І країною, яка відчайдушно захищається, рятуючи свій народ, рятуючи континент від цієї навали. І коли є фактаж, якщо він підкріплений прізвищами, ситуацією, де, хто, що вчинив, ми відкриті до розслідування із встановленням контексту і самої ситуації, в якій це відбувається. Такі дослідження не враховують низку факторів. Наприклад, те, що росіяни використовують тактику захоплення і утримання населених пунктів. І поки ми чекатимемо російського ворога в полі, як це іноді дехто нам радить, росіяни просто займуть всі наші будинки. Тому українські міста і села укріплюються і обороняються від міжнародного злочинця, від держави-злочинця, яким є Російська Федерація, і фактично від загарбника. За принципом досягнення найбільшої ефективності відбувається розміщення підрозділів протиповітряної оборони для прикриття неба над населеними пунктами.